Ініціатор створення музею, доктор педагогічних наук Олександр Семенов, показує дитячий візочок. Каже, це найстаріший експонат колекції. Колеги назвали його професорською коляскою. На ньому їздив я. Цей візочок використовувався для того, щоб возити якісь-небудь там мішки з картоплею пізніше. Ну, так як в кожній родині, знаєте, мішок цукру тут дуже гарно тримається на цьому. І я був дуже вражений, що після того, як він поїздив по болоті, по снігу, напевно, і дощу, на ньому збереглася дуже добра етикетка виробника цього возика. Він виготовлений був на заводі «Львівсельмаш» у 1971 році. Олександр Семенов говорить, що через карантинні обмеження музей поки закритий для відвідувачів. З його слів, для повноцінного відкриття музею потрібно зібрати ще експонати різних історичних періодів і реставрувати частину іграшок, які уже є в експозиції. Формуванням колекції займається хранитель музею іграшок Андрій Здіховський. Не хочеться, щоб перетворилося в груду речей з підписів, яка не несе емоцій. Кількість експонатів не може бути безмежною. Ми не маємо де їх вмістити, тому наповнення буде таке якесь поступове, систематичне. Ми з великим нетерпінням чекаємо трьохколісний велосипед. Ми його не маємо. Автомобілі якісь, які мають свою історію. Це м'яч, яким дитина гралася. Знаємо, що є майстри, дотичні до того, що займаються такими ремеслами, пов'язаними з створенням дитячих брязкальців, там свищиків, різних речей з природнього матеріалу, глини, дерева. Це те, що характерне якраз для Поліської зони, для Волині. Наразі ми не можемо поки що похвалитися великими колекціями таких речей. Андрій Здіховський розповідає, що експонати у вітринах поділені за віковим періодом. У першому стенді – забавки для немовлят, у другому – для малюків після 3 років, третій стенд представляє іграшки, якими гралися дошкільнята. Ще кілька стендів присвячені іншим видам іграшок. Лялька про 3 ведмеді. От вона Маша, ось відповідно ведмедик маленький, а це його батьки – ведмідь мама і ведмідь тато. Ну і відповідно вихователь при вправності відповідний рук, він може супроводжувати текст казки використанням цієї ляльки. Науковці планують поповнити колекцію ялинковими іграшками, різдвяними і великодніми експонатами. Це дозволить в майбутньому проводити тематичні виставки, каже хранитель музею. Всіх бажаючих, хто має і хто готовий взяти участь у наповненні цього музею, запрошуємо. Анна Глущук, Сергій Дунелюк. Новини на Суспільному. Луцьк.